Центра Полтава. Сегодня суббота. На сайте горсовета написано: каждую субботу с 9 утра до 12 по улице Соборности, прошу заметить, по улице Соборности 14, офис 11, принимает депутат городского совета Артем Викторович Чубенко. Сейчас на часах 10 часов, мы будем заходить смотреть, но тут самая главная изюминка. Сегодня решил подключиться к моей деятельности в мой проект Тарас Токарь, известный блогер, ТТ, боевой ТТ. Ну вот, мы с Тарасом будем заходить. Тарас, здоровайся. Доброго дня, Полтава, полтавці. Я, як громадський активіст і блогер, колега Олександра Демідовича, вирішив підтримати цей проєкт. І вирішив теж відвідувати депутатів міської ради, запитувати про їхню діяльність. Хотів би почути, побачити конкретні результати їхньої роботи. І в результаті ми з Олександром будемо їх оприлюднювати. Будемо робити виводи. Через свої канали, робити висновки. Ну, а перш за все, ми хочемо, щоб висновки робили ви. Кого ви обрали, чого ви обрали, для чого ви обрали. І оцінили результати роботи тих, кого ви обрали зараз в цій каденції міської ради. І так, ми на несуществуючій вулиці, яка підписана Октябрська, і Конституція теж, да? Переименована площадь? Ні, залишилась. Ну, а Октябрська, вже такої вулиці нету. Купа прапорів, купа вивісок, свободі. Прямо на вході. Але тут нас зустрічає зачинені двері. Тарас, ще раз, время скільки? Зараз дивимось. Щоб нас не обвинили. 10 годин 13 хвилин. Ще раз, обозначено, кожна субота, сьогодні субота, у Тараса на телефоні чітливо видно, субота 11 июня, з 9 до 12 ми хотіли попасти к депутату. І, похоже, не тільки ми, я тільки що бачив отсюда мужчина виходив. Тут навіть світло не горить. Ми бачимо за дверима, що через скло, що навіть світло не горить в кабінеті. К сожалению, счет 4-2 в пользу бездіяльних депутатів. Я шокований. Я скажу чесно, я шокований, бо я хотів почути, я мешкаю на території цього округу, я хотів почути, які проблеми, як вони депутатом вирішуються, свободівцем, так, але не тільки не почув, а навіть не побачив самого депутата. Жаль. Може запитати тут у когось. Ну, я думаю, безсмислено. Так.